Вовчиця напала на жителів садового товариства у суботу 12 січня. Юрій Порватов саме у цей день чергував і робив обхід території. Пройшло це десь около півтретього дня. Йшов по участку возле своєї дачі, по дачному участку. Ззаді удар в спину, упав, почав волк на мене напав, пытался за горло впустити, поставив руку. Юрій – досвідчений мисливець. Каже, знав, як протистояти вовку. Під час боротьби хижак відступив. Треба просто зажати руку в кулак і піхати її далі в рот, щоб не так сильно він розорвав руку. Убіжав, я вже потім визвали машину і відвезли в больницю. У чоловіка травма руки, але він не один став жертвою звіра. Приблизно за годину до цього на сусідній дачі вовчиця напала на двох жінок. Вони сиділи на кухні, собаки лай підняли, у вікно глянули, собака чужая заскочила. Господині помилилися, це був не собака, а вовчиця. Можливо, їй захотілося поласувати козами, яких тримали на ділянці. В протистоянні хижак все ж відступив, але жінкам довелося їхати в лікарню. Вона біжить з закривавленою рукою, відкриває ворота, я зайшов, говорить, вовк покусав. Ну, я говорю, який там вовк, собака. Коли вторая виходить, лицо закрите полотенцем і вся в крові. Ну, я в їхню машину швидко пригнув і в больницю їх повез. Однієї з постраждалих покусані руки. Більше дісталось другій жінці. Це жінка, у якої множественні укушені рани м'яких тканей голови. Це волосиста частина голови, лицо. Рани дуже обширні, загрізнені, з некрозами. І небольші рани в області середньої третьої обох передпліччя. Значить, укушені рани в нашому районі та і взагалі практично по всій Україні зараз представляють дуже велику опасність із-за бешенства. Дикого звіра незабаром вбили у сусідній лісосмузі, де у цей час тривали роботи з вирубки насаджень. Вовчиця напала на працівників, але вони змогли її знешкодити. Скоріше всього, 100% це бешенство. Тому що днем волк на дачних масивах так просто не гуляє. Своїм поведінням це вже... Если он днем выходит охотиться, это уже говорит о ненормальном здоровье, поведении волка. Експерти у Запоріжжі мають остаточно встановити, чи була вовчиця хворою на сказ. Дмитро Злашевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянський район, ТВ5.